Від Івана Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, в той час війшов Пилат у преторію і покликав Ісуса і каже до нього: «Ти цар юдейський». Ісус відповів: «Кажеш те від себе, чи інші так тобі про мене оповіли?» Озвався Пилат: «Хіба я юдей? Народ твій, первосвященники, видали мені тебе. Що ти зробив?» Відповів Ісус: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, слуги мої воювали б, щоб я не був виданий юдеям, та моє царство не звідсіля». Мовив до нього Пилат: «То ти цар?» Відповів Ісус: «Ти кажеш, я цар, я на те родився і прийшов у світ, щоб свідчити істині». Слава тобі, Господи! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі батьки, хто ще має дітей, десь сидять по сторонах, будь ласка, сядьте сюди спереді. Хто десь ще по боках є, чи десь ззаді в церкві, якщо є ваша ласка, ви би сіли сюди з своїми дітьми, щоб ми разом могли з ними роздумати над Божим Словом. Дорогі діти, сьогоднішня неділя в Святій Католицькій Церкві називається Неділею Христа Царя. Саме в сьогоднішній день Свята Церква хоче нам показати приклад правдивого Царя, яким є Ісус Христос. Але перед тим, як ми будемо говорити про Ісуса Христа як Царя, я хочу вас запитати перше запитання. А чи ви знаєте, хто такий цар? Хто знає? Цар, царівна, ану? Є хтось сміливий серед нас? Нікого нема. Але напевно, що ви дуже добре знаєте. Давайте, може, по-іншому. Як ми можемо охарактеризувати царя? Тобто цар, він вдягається в що? Він щось таке має на голові. Що він має на голові таке? Ану? Він має корону. Знаєте, корона така. Цар має корону. Це його відрізняє від інших людей. Тому що він має певну владу. Що ще цар має? Він має біля себе дуже багато слуг, які йому служать. І на кожне слово царя слуги навіть не думають, робити це чи не робити. Вони є послушні царю. Добре, наступне. Де живе цар? Знаєте, де живе цар чи ні? Має такі дуже великі палати, великі замки. І саме там цар проживає. Але коли ми дивимося про земного царя, бачимо, що земний цар, він є дуже відділений від багатьох людей. Він має під своєю владою багатьох людей, і простим людям до такого царя практично неможливо підібратися. Тому що він живе десь дуже далеко, в якихось великих замках. Ті замки є так далеко, що люди навіть туди не можуть дібратися. Але коли ми дивимося про Христа, і його називаємо царем, ми здивовані, тому що Христос не підходить під мірки цього земного царя. Чому? Тому що Христос не має якогось великого замку. Він народився в простому вертепі. Він не має якоїсь корони, яка символізує того, що він є цар. Він не має багатьох тисячі слуг. Він має тільки всього лиш 12 апостолів, які
служать і допомагають його у йому у місії. Напевно, що ви є дуже задоволені з того, коли ваші батьки вам розповідають якісь оповідання, казки. Розповідають вам щось батьки чи ні? Напевно, що щось розповідають. Я, як був малим, я також дуже багато любив, коли мені батьки розказували певні якісь казки, оповідання. А особливо я це любив, коли лягав спати. Тому що ці казки так діяли снодійно, що дуже легко засиналося. І напевно, що в вашому випадку вам, діти, також ваші батьки стараються щось розповісти на ніч, щоб ви також мали якийсь добрий приклад у своєму житті. Зараз не є ніч, не є вечір. Я не хочу вас заколишувати, але я хочу вам розповідати також, розповісти одну дуже цікаву казку про царя. Отож, жив був цар. Він жив в дуже великому замку. Той замок був за багатьма лісами. І не кожен міг дібратися до цього замку, де проживав цей цар. Цар мав під собою дуже багато різних слуг, які допомагали йому у його царюванні. Але цар також був людиною. І не один раз він собі ставив дуже багато різних запитань. І на певні запитання він не міг дати відповіді, тому що він не був Богом, він був також людиною. І три питання, які не давали йому спокою протягом цілого його царювання, були наступні. Яка є найособливіша пора в році? Яка є найособливіша людина? І яка є найособливіша справа в цілому житті? Для того, щоб дати відповіді на ці три запитання, він запрошував дуже багатьох різних мудреців. Звідусіль приїжджали до нього різні мудреці для того, щоб йому пояснити. Але жоден з них не міг дати відповіді на ці три запитання. Отож, згодом цар вирішив сам зробити певні кроки для того, щоб знайти ці відповіді. Отож, він почав подорожувати по різних таких мудрецях, про яких йому доповіли. І отож, одного разу, коли він подорожував, він зайшов до одного дуже бідного чоловічика, який працював на городі, який мав лопату і копав землю. І коли цар запитав ці три запитання, дай мені відповідь, що для тебе, власне, є відповіддю на ці три запитання, цей чоловік нічого йому не сказав. Дав йому лопату, і він почав. Цар почав також копати разом з тим чоловіком землю. Пізніше, коли цар побачив, що цей старший чоловік нічого не хоче говорити, він пішов далі своєю дорогою. Крокуючи дорогою, він побачив пораненого чоловіка. Він, як цар, який дуже знатний, який мав корону, він все-таки схилився над цим пораненим чоловіком, обв'язав його рани, допоміг йому, нагодував і вернувся знову ж таки назад до цього старшого чоловіка, який копав землю. А на другий день він бачить, що він вже сіє зерно в цю землю, яку копав. Отож, цей чоловік дав також царю декілька тих зернин, і цар також допомагав йому у цьому посіві цього зерна. І пізніше цар каже, дай все-таки мені відповідь на ці три запитання. Що є найособливіше, яка найособливіша пора протягом року у твоєму житті? Яка найособливіша людина у твоєму житті? І яке є найособливіше діло твого життя? І цей старший чоловік в двох словах йому відповів.
Найособливіша пора року – це є тоді, коли ти був біля мене і купав землю. Тобто той час, коли ти мені допомагав. Найособливіша людина в тому часі і в тій порі року був я, тому що ти допомагав мені. І найособливіша справа твого життя – це було то, що ти схилився над цим пораненим чоловічиком і йому перев'язав рани, і допоміг йому. Бачу, що дехто з вас вже починав засинати. Але ця казка дуже багато чого може навчити нас. Особливо сьогодні, коли ми святкуємо неділю Христа Царя. Неділя Христа Царя хоче нам показати Бога, який зійшов на землю, став простою людиною. І незважаючи на те, що його церква величає царем неба і землі, він зробився дуже і дуже доступним до людей. Він допомагав людям. І так само, як в сьогоднішній касті, ми покликані також вважати цю пору року, в якій ми зараз знаходимося, найкращою. Вважати тих людей, які є поруч нас, найособливішими. І старатися так, як Ісус Христос, і так, як цей також цар, допомагати іншим людям у нашому житті. А нашим взором нехай для цього буде Ісус Христос, який є нашим царем. Амінь.